Без парадів військової техніки та маршів по бідабесіях у Кропивницькому відбулися урочистості до Дня пам'яті та примирення. Саме 8 травня в західних державах прийнято вважати офіційною датою капітуляції гітлерівської Німеччини та закінчення Другої світової війни. Згадати ці події на меморіальному комплексі «Фортечні вали» зібрались кількасот людей. До вічного вогню містяни поклали квіти та вшанували загиблих у війні з нацистами хвилиною мовчання. Після того почесні відзнаки вручили волонтерам та військовим, які захищають Україну від рашистів. Учасники урочистостей переконані, відзначати річницю з витяги над Третім рейхом Україна має 8 травня разом з цивілізованим світом. Натомість від 9 травня треба остаточно відмовитись, адже це свято штучно загероїзоване радянським режимом. І тепер Росія будує на ньому свою ворожу політичну пропаганду. Мені здається, що це дуже доцільно, зміщення цього дня на 8 число. Чому? Тому що ми відходимо від парадигми, можемо повторити, до парадигми, до хворої парадигми можемо повторити. Ми бачимо подібний варіант повторення, і ми приходимо до того, що ніколи знову. Ми тепер справді усвідомлюємо, що означає ніколи знову. Ніхто не хотів би такого повторення. Сьогодні це особливий момент відійти від цього радянського, від цього минулого, зняти з нас ці всі кута, окови радянщини, перейти на своє, на незалежне, на наше українське. Вважаю, що свято, яке пропитане кров'ю, сльозьми, 20 мільйонів життів загублених, має святкуватись дещо по-іншому. Це свято схиленої голови, свято пам'яті, дійсно свято скорботи.